якось прокоментуєте із Олександром Куницьким ситуацію, яка сталася у Харкові. А, так, він же вивчає. Так, у нього подвійне громадянство. Подвійне громадянство? Мені так сказали. Ні. Він тільки звернувся про те, що хоче відмовитися, але там рішення не прийнято. Мені сказали, що він звернувся з приводу до того, щоб визнати паспорт. За законом він не може бути депутатом, якщо у нього є подвійне громадянство. Я думаю, так, все. Якщо у нього є другий паспорт, якщо він його не віддав, не може бути депутатом.